чернігівчани мають чим пишатись. І не лише тому, що селу 550 років. Мальовничі краєвиди, які називають маленькою Швейцарією, привітні та хай зайновиті люди, давня та цікава історія, яку з задоволенням переповідають, описують в книжках та віршах. Краси такої в цілій світі ти не знайдеш, як не шукай, бо все це чернігівці рідні, це наш єдиний любий край. Село наше дуже красиве, багате, дуже багато є дворів, ми маємо хороший клуб, хорошу церкву, голову сільради, все в нас в нашому селі хороше. Маєте чим пишатися? Маємо, тут наші батьки, діди проживали і ми проживаємо. До відзначення поважного ювілею чернігівчани добре підготувались. Кожен, бодай, чимось доклався до проведення свята. Урочистості розпочали з літургії у храмі Святої Трійці. Далі усім селом освятили фігуру Пресвятої Богородиці у центрі села. Чернігівці географічно поділені на чотири частини. Відповідно до цього мешканці кожного кутка демонстрували свої смачні та запашні вміння. Безкоштовно пригощали гостей пампушками, знаменитими черниховецькими канапками, салом, борщем. Бутерброди, рибка, щоб на полі вродило, огірочки, помідорчики, та борщ, все, що є в хаті. На святкування зібрались не лише чернігівчани, приїхали гості з різних куточків України та за кордону. Попала мені участь вчитися в Румунії, вже там 10-й рік. Ну, найбільше, напевно, розуміє той, хто далеко відомий, що таке батьківщина і точніше, коли її не вистачає. Вже там дуже багато друзів, деякі з них приїхали сюди на святкування. Найбільше мені сподобалося, коли один з них, переїжджаючи границю, сказав, я попав на батьківщину. Тобто, звичайно, вони іноземці, румуни, але їм тут вони себе відчувають як на батьківщині. Розважали людей відомий скрипаль-віртуоз Олександр Божик, володарка гран-прі конкурсу імені Квітки Цісик, співачка Оксана Муха. Ми пройшлися так вуличками села і стояли такі будки, і де людей пригощали. Пригощали, і ми питаємося, ну, скільки коштує? Говорять, ні, скільки не коштує, це все безкоштовно. Сьогодні свято, гарне ювілей, ми були здивовані. Навіть в рідному Львові таке я не побачив, чесно кажучи. Позитивно здивувалися. Це особлива гостинність, яка потрібна власне тим людям. Не тому, що їм потрібно заробити, а в них є просто дуже велике бажання свята. На свято завітали тернопільські баби, гуморист Гриць Драпак. Демонстрували вміння і місцеві таланти, серед яких танцювальні гурти та славнозвісний черниховецький хор. У селі свою історію добре знають і бережуть. Крім того, детально досліджують, знаходячи все нові й нові цікавинки. Особливо пишаються талановитими вихідцями черниховець. Історія не пишеться камінням, не пишеться річкою, дорогами пишеться людьми. Чернігівці мали і мають дуже славних людей. Можна перелічувати, назву тільки деякі імена. Це Антон Грицуняк, Віт Черниховецький, якого вчився Франко, завдяки якому Франко написав декілька творів, вважав своїм приятелем. Це Володимир Джус, інститут, Український інститут Америки, одна з кращих будівель Нью-Йорка, колишній будинок губернатора, викоплений чернігівчанином. Він був геніальний винахідник, він придумав такий засіб, який дозволяв американським літаючим фортецям перелітати Атлантику, не боятися турбулентності. Село та його люди впевнено дивляться у майбутнє, вміють плідно працювати та гарно відпочивати. Тому такі заходи в Чернігівцях планують зробити традиційними. Все попереду. Якщо буде потреба, буде співпраця. Якщо, звичайно, люди захочуть, будемо запроваджувати фестивалі, будемо проводити святкування кожен рік. Якщо такої можливості не буде, то будемо старатися хоч раз в 5 років проводити свої ювілеї. Наступний ювілей, я думаю, що буде не пізніше, як 3-5 роки. Урочистості з нагоди 550-річчя Черниховець закінчили святковим феєрверком.